Наше місто вкотре в жолобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Омельченка Анатолія Миколайовича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя. Анатолій Омельченко служив солдатом, водієм 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 6-ї механізованої роти, 2-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 8 вересня 2024 року загинув внаслідок ураження FPV-дроном БББМ «Макс Про». Вшануємо хвилиною мовчання невберучу пам'ять про нашого героя Омельченка Анатолія Миколайовича. Знову сумна звістка прийшла на Смілянщину. Черговий герой, наш земляк, пішов до небес. Дякуючи таким воїнам, як Анатолій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Вони – щит нашої безпеки. Анатолій став на захист нашої держави заради майбутнього всієї України, дітей, своїх близьких та рідних. Громадо, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте нашим воїнам, моліться за наших воїнів. Вони все, що в нас є, це наш щит нашої безпеки. Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановна громада, дорога родина, дуже важко в такі хвилини підбирати і казати будь-які слова. Від міського голови Сергія Ананка, від всієї смілянської громади, від себе особисто хочу висловити щире співчуття родині нашого загиблого героя. Слава Україні! До спільної молитви запрошуємо священнослужителів нашого міста. Що важче, проводжати ту людину, яку ти знав,
котрий бачив все, з котрий розмовляв, з котрий жив поруч, брав приклад, тому що він старший, він віддав своє життя за наше життя, за наші з вами спокій, за те, щоб ми продовжували жити. І ми повинні пам'ятати про це. Наші діти повинні пам'ятати про це. Ми повинні молитися за тих, хто віддав своє життя за нас з вами. Не забувати і щоденно молитися за них. Не забувати і молитися за тих, хто зараз виборює нашу свободу. Хай Господь прийме його в своє небесне царство, приєднає до свого небесного воїнства. А нас з вами помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Слава Україні! Героям слава!